Блогери та активісти у соцмережах розповідають, що за участь у масовці пропонували від 300 рублів. Розкажіть, будь ласка, хто зараз, по вашому мненню, грожає Росії? Чому вирішили сьогодні вийти на вулицю? Мене заставили. Чому? Хто заставив? Він. Чому ви заставили людину сьогодні прийняти участь в цій акції? Тому що не хотіли йти сюди один. Понятно. Но вы активист молодой гвардии? Нет. Нам просто флаги дали. А почему решили сюда прийти? Как вообще узнали об этой акции? От него. В деканате приказали. Что? В деканате приказали. А из какого института вы, если не секрет? МГАФТ. Московская государственная академия водного транспорта. Что вам сказали в деканате и в каких тонах была эта беседа? Добровольно, приказно. Приказ ректора. Нужно 5 человек от группы. Ну вот, набрали, пришли.